Відповідальність за подвійний теракт у Лівані взяла на себе ісламська держава. Вибухи прогриміли в Бейруті вчора. Загинуло 43 людини, щонайменше 240 поранено. Вибухові пристрої запустили в дію терористи-смертники. Теракти вчинено неподалік місцевого аеропорту. Один біля шиїцької мечеті, другий біля торговельного центру. Цей район вважають опорним пунктом шиїцького радикального руху «Хезболла». Також тут розташовано табір палестинських біженців. Сьогодні в країні національна жалоба.